Ми проти тих забудов, які здійснюються абсолютно незаконно і ставляться під ризики, сказав пан Ігор, не лише кияни, які поживуть поряд цих незаконних забудов, а й майбутні інвестори. Тому що потім, знаєте, зараз колись будував так Войцеховський тільки. Він будував, каже, ребята, я вам збудував, Войцеховський будував вже багато. О, та говорить, а те, що воно незаконно, це вже ваші проблеми. Я ваші гроші отримав за забудову і навіть навіть збудував. А тепер ви бігаєте, дьоргаєте депутатів, Кличка, президента, і вимагайте, щоб узаконили беззаконня, бо це вже ваші проблеми. Так раніше будував Войцеховський. Так зараз будує, ну, вже майже всі. Будує так Микитась, будує так Аркада, будує так Інтергалбуд, будує так Вавриш. Тобто будують, де попало, як говорив пан Ігор, прилад на 10 вугільні склади, де... Ну, по здоровому глузду, з точки зору безпеки життя людей, які там матимуть жити, з точки зору будь-якого законодавства будувати не будуть, о, вони будують. Жодних гарантій, що ці будинки будуть введені в експлуатацію, люди отримують правовстановлюючі документи на право власності, нема, але будується за принципом, ребята, ми вам збудуємо, ви нам денюжки заплатіть, ми там свої прибилі потім в офшори виведемо, а чи введемо ми ці будинки, чи не, то вже ваші проблеми будуть. То ви беріть діток, беріть членів сім'ї і бігайте там під адміністрацію Зеленського, мітингуйте, требуйте наші діти, так як зараз мітингують Микитасі, Аркади їм подібні. Ви Ідіть наші будинки в експлуатацію, бо ми без житла і без нічого. І так і буде. І виходить так, що сьогодні ці бігають, і не подумавши, і безграмотно той же Зеленський обіцяє, що от ми вирішимо питання. А як, ребята, а як ви вирішите? За рахунок бюджетних коштів, це мільярди гривень. Тобто не будуть фінансувати школи, лікарні. Треба буде обмежувати фінансування армії, бо треба добудовувати. Ну, ладно, одного, може, Микитася, Укрбуді добудують. Але зараз їх стільки, і стільки потенціально нових, що, вибачте, тоді треба припинити все фінансувати, тільки добудовувати незаконні забудови. Це в принципі, неможливо. Тобто будь-яке беззаконня, як юрист можу сказати, треба зупиняти на початку. Коли воно вже завершено, там уже поздно піть боржомі. Но хтось внушив цим соросятам у голову, що треба контролювати забудову тільки коли вона закінчиться на стадії введення в експлуатацію. Да до лампочки вже тоді ваш контроль. Треба, коли ще котлован не виритий, тут треба зупиняти, якщо вона незаконна. Но пролобіювали забудовники. Типа ми будемо строїти все, що угодно, а ви потім нам контролювати. До того вже, користуючись цим хаосом і бардаком в країні, забудовники взагалі вже пустили з берегів. Їм вже мало того, що вони незаконно забудовують. Вони вже почали через суди подавати позови про стягнення сотень мільйонів гривень з бюджету. На жаль, так якось незамітно пройшло. Вчора було засідання Вищого господарського суду в складі Верховного суду України, на якому розглядалось, слава Богу, суд задовольнив частково позов. Значить, суди першої інстанції і апеляції за позовом такого собі ТОВ «Будеволюція», це забудовник, який будує біля озера Вирлиця, подав позов про стягнення з бюджету, тобто з нас, киян, бо не існує ніякого бюджету, є кошти платників податків. Тобто про стягнення з моєї кишені, з його, з вас усіх, 365 мільйонів гривень. Вони успішно виграли суд першої інстанції, апеляцію. Вже суд видав наказ на стягнення коштів з бюджету. Правда, там звернулася Київрада з роз'ясненням. І слава Богу, завтра суд, вчора суд вищий господарський скасував, але направив на новий розгляд. Загроза висить. Зараз іде суд. І зараз таких судів на сотні мільйонів і навіть на мільярди цілий перелік. Я так зрозумів, що скоро київський бюджет буде нічого не виплачувати, все розійдеться за рішеннями судів по кишенях забудовників та й так званих псевдоінвесторів. Штаб оборони Києва. Бійці збираються до